Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Двох осіб затримала поліція Хмельницької області, котрих підозрюють у створенні підпільної лабораторії з виготовлення та збуту наркотичних засобів та психотропних речовин. Про це розповів начальник головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Анатолій Щадило. Затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм вже оголошена підозра в скоєнні кримінального правопорушення за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі сьогодні слідчі дії тривають. У Хмельницькому катедральному храмі Різдва Пресвятої Богородиці ввели в сан та представили першого єпископа Кам'янець-Подільської Української греко-католицької церкви. Зробив це глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, котрий для цього приїхав в обласний центр. За його словами, це єпископське свячення першого єпископа Кам'янець-Подільської єпархії, резиденція яка знаходитиметься у Хмельницькому, так як він має бути у центрі суспільного життя. На вулиці біля храму моляться парафіяни храму Різдва Пресвятої Богородиці і парафіяни з інших регіонів України. На екрані біля храму йде трансляція, а всередині правлять хіротонію, вводять у сан священники з України, Латинської Америки, Західної Європи і Північної Америки. Очолює хіротонію отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Єпископом Кам'янець-Подільської єпархії став отець Іван Кулик. Ним є дуже особлива особа, священник, який 14 років провів на душпастерській праці в Італії серед наших іммігрантів, а 10 років був парохом найстаршої нашої парафії у вічному місті Римі. Властиво, він до нас приходить від тої єпархії, де єпископом є сам Папа Римський. Він має унікальний досвід і академічний, і навчальний. Він закінчив вищу освіту в Люблінському католицькому університеті, здобув кандидатську дисертацію з патристики, тобто науки вчення святих отців церкви в папському інституті Августиніаном у Римі. Парафіянин Михайло Ступчук каже, що освячення владики Кам'янець-Подільської єпархії для них свято. Надіємося, що під його керівництвом церква наша буде збільшуватися, парафіян буде збільшуватися і буде ще більше щиріша молитва за мир в сім'ях, в родинах, в всій нашій Україні. Тут встановлюється тепер новий єпископ, так то я очікую від нього такого доброго пастиря, що буде добрий пастир для людей, як стадо і вівець, як приходить. Новий пастир, то так само і новий єпископ то буде тепер. З тим глибоким знанням, широким баченням українського світу, не лише в Україні, а в цілому світі, з таким широким досвідом служіння нашим емігрантам в Італії, зокрема соціального служіння, він приходить до Хмельницького. І я думаю, що справді ви отримуєте великий скарб, прошу його прийняти, прошу його доцінити. Сподіваємося, що разом і наша церква, і місцева громада можемо багато добра зробити для нашого народу і для нашої України. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. 3 з 18 поданих культурних проєктів з Хмельниччини підтримав та допоміг реалізувати цьогоріч Український культурний фонд. Про це розповіла провідний аналітик з питань культурної спадщини фонду Мілена Чорна. За її словами, минулого року заявок від Хмельниччини було тільки 6. Цьогоріч у перелік проєктів додали туристичний напрямок. Ми зараз зосереджуємося в основному на тих проєктах, які б сприяли розвиткові регіону. Тобто за умов нашої децентралізації ми з особливим пієтетом ставимося до регіональних якихось навіть невеличких ініціатив. До нас подаються багато ОТГ. Є такі приклади, що команда навіть з 5 людей досягнула успіху і за 3 місяці реалізувала один з наймасштабніших проєктів. Тобто не боятися, вірити в себе і продумувати проєкт наперед. Цього року до 15 січня Український культурний фонд приймає заявки на наступний 2020 рік. Проєкти обиратимуть незалежні експерти.
система, анонімні експерти оцінюють проекти за системою тегів. Тобто, якщо, наприклад, подався музей і вони відзначили себе як історичний музей, то оцінювати їх буде виключно фахівець з історичних музеїв. І це автоматизовано, це все повністю онлайн, і система сама розподіляє, робот розподіляє, кому з експертів, яка заявка. Тобто ми таким чином намагаємося найбільшої об'єктивності досягнути. Мілена Чорна додає, цьогоріч зі всієї України було подано понад 2 тисячі проєктів у сфері культури та мистецтва. На реалізацію 433 з них Український культурний фонд виділив гроші. Троє левенят народилося 5 днів тому у Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин. Сьогодні їх показали Суспільному. Це п'яте потомство левів, які проживають у зоокуточку. Цього року левиця народила вдруге. Яку вагу наразі мають левенята та як харчуються, бачила наша знімальна група. Подробиці далі у сюжеті. Мама левенят не підпускає нікого до малюків. Директор реабілітаційного центру для диких тварин Сергій Пальохін розповів, зараз левенята мають 1,5-2 кілограми. Це нормальна вага для їхнього віку. Згодом левенятам робитимуть щеплення. Мама доглядає, от дуже-дуже тяжко до них, щоб добратися, і навіть лікарям подивитися на них. Дуже багато часу витрачаємо, щоб навіть лікарі могли оглянути їх. На третій день після народження нам все-таки вдалося з лікарями, скажімо так, тимчасово відлучити їх достати, щоб оглянути і зважити, то десь в пределах вони вес составляють від 1,5 до 2 кілограмів. По заключенню від лікарів, що наглядають за тваринами, в задовільному стані вони. Те, що левиця принесла потомство вдруге за рік – рідкість. Це свідчить про те, що за ними правильно доглядають, каже Сергій Пальохін. Це дуже рідкість в неволі, щоб тварини давали. Це не то, що льви, а люба тварина, якщо в неволі вони дають потомство, це дуже добре. Це, ну, як от фахівці кажуть, і лікарі, це значить добрий догляд і умови відповідають їхній, скажімо, середовищу. Та додає, під час вагітності самка їсть більше. Годують тварин переважно курятиною та яловичиною. Купив вибраковку курей, і от як в природі, скажімо так, даємо їм спірім, вони общипують. Нагадаю, у липні цього року у Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин народилося 4 левенят. Їх передали у заповідник для хижих тварин в Австралії. Нинішнє потомство також планують передати у заповідник в Австралії чи Південній Африці, де відновлюють популяцію цих тварин, каже Сергій Пальохін. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Вночі 3 грудня на Хмельниччині випаде сніг. Подекуди будуть хуртовини. Вдень без істотних опадів. Про це каже синоптик Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Юлія Грабар. Вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20. Температура повітря по області вночі 1-6 градусів тепла, вдень від мінус 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. У Хмельницькому вночі 3-5 градусів морозу, вдень близько нуля. Наступні 4 доби опадів не прогнозуємо, температура повітря суттєво не зміниться. Актрисі Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького Ларисі Власенко присвоїли звання «Народна артистка України». Про це повідомив директор облмуздрамтеатру Андрій Ковальчук. За його словами, про це йдеться на сайті президента у відповідному указі про відзначення державними нагородами України з нагоди 28-ї річниці підтвердження всеукраїнським референдумом акта проголошення незалежності України з 1 грудня 1991 року. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!